До нашої студії завітала аніматорська студія «Фанати свята» та сам Святий Миколай. Доброго вам ранку! Вітаємо вас, друзі! Дякуємо, що ви знайшли час. Я розумію, що сьогодні у вас дуже насичений день і ніч була насичена. Я бачила, ви приходили. Дякую, що прийшли, до речі. Зустрічайте, в нас сьогодні в студії є своя власна, жива, красива, гламурна ялинка. Отака, бац. Це Фьок, поруч із неї, такий темненький із крутими башмаками. В нас є свій персональний Янгол з зірочкою. В нас є Святий Миколай, головна зірка цього свята, і у всієї цієї компанії є бодігард. Ну, так би, людина, яка стежить за тим, щоб з ялинки не зривали кульки, так? Бо народ любить таке все дуже красиво, ми ж ворони, ми хочемо все забрати, і є та людина, яка за тим всім придивляється. Шановні, як розпочався ваш ранок, розкажіть, в кого що, в принципі, було? І у котрий розпочався сьогодні ваш ранок, бо я розумію, він розпочався, як у нас, мабуть, а може ще й раніше. Ми о 6-й прокинулися, до вас збиралися, подивилися під подушки, хизуйтеся, хто що. Ну, ніхто не в шоколаді. Владі, значить, Миколай старався, клав поруч. Поруч, так, да. Всі вже поклали до кишені шоколад і дякували Святому Миколаю, хизувалися тим, що ми цілий рік гарно себе поводилися. Мені теж Святий Миколайчик лозинку не підклав, а підклав гарні колготки. Та я бачу, слухайте, ця ялинка, вона сьогодні мене трошки вимісто дратує. Так, блін, у неї такі круті колготки, я на них дивлюсь, дивлюсь. Та й чобітки, чобітки. Дякуємо. Дуже крута ялинка. На у всіх, я так розумію, це у всіх подарунки від Святого Миколая. Так. Та, в кого що. Дякуємо. Святий Миколай, хочемо тепер запитатися у вас загалом, як справи, чи вже виконали план, чи весь Донбас обійшли? Так, весь Донбас обійшли, усім подарунечко рознесли. Всі діти слухняні, тож всі отримали добрі подарунки. А я за статистику хотів запитати, хотів сказати, скільки на цього року. Зняв з язика, так. Яка ж математика загалом. Більше слухняних чи не слухняних? Ну, були ж риски, ми всі розуміємо, що комусь все ж таки ви поклали щось не дуже. Ні, усі слухняні, усі гарно собі що собі поводили. Що і депутатам? Ну, це вже не діти. Дякувати Богу, що це вже нарешті не діти. Які подарунки цього року в тренді, Святий Миколаю? Що замовляли? В тренді? В тренді завжди солодощі. Оце чудово. Сьогодні той день, коли і я забуваю про дієту, і сьогодні буду вся в шоколаді на кінець ефіру, взагалом наприкінці дня. Сьогодні дівчата, хлопці, всі, хто навіть тримає дієту, ну коли, як на сьогодні, їсти якісь смаколики. Ми з минулою нашого гостя тут тільки наспілкувалися про листування. Говорив про те, що епістолярний жанр, він, на жаль, помирає, чи помер вже взагалі через те, що з'явився інтернет. Листи пишуть? Так, і що пишуть? Пишуть взагалі. Іноді з помилками, але на це ми не зважаємо. Тож завжди подаруночки діти отримують, які вони замовляють. Оте, що був з помадою, то мій. Ти отак? І малюночок нижче, так? І малюночок, так. І замовлення ото довжелезне, то все було моє. До речі, ще не все за списком. То я чекаю ще до кінця дня, шановні. Ви писали листи, шановні іграшки? А як же, щоб не припускати помилок, ми малюємо. Малюємо все, що хочемо. Намалювали телефон, намалювали... Я бачу. Малювали іграшки. Діти, що не вміють писати, вони дуже гарно малюють, використовуючи всі кольори своїх олівців і хизуючись перед батьками. Але ті, хто вже намагаються казати, що ми вже школяри, наступного року підуть до школи, вони пишуть з помилками. Але ми їм пробачаємо і майже не звертаємо на це увагу, але вони завжди пишуть. Першокласники, ті, хто пишуть з помилками, малюють. Тих, хто відмінники, завжди хизуються тим, що вони молодці. Тому листів було багато і кожного року. І нам приємно, що пишуть не тільки Діду Морозу, а й Святому Миколаю. Ну, так, мені здається, зараз Святому Миколаю навіть краще писати, да, ніж Санті, Діду Морозу. Угу. Швидше діде. Перший проходить, перший, та, перший. Він перший діде, то йому можна все таке габаритне, масштабне, угу, та, нехай несе. А ті вже, я розумію, що там буде трошки важко їм 31-го, то вони будуть лише маленькі подарунки доносити до дверей дітей Донбасу, і не тільки дітей. Щодо подарунків, а от мені цікаво, що замовляв собі бодігард під новорічну ялинку, кобуру зі стразами чи витку від Діор?
Навіщо? Вони слухняні. Я так, для... Так, їх... коли ходять на вулицях, чіпляються до них? Якщо тільки діти. Скоріше за все страждає або Дід Мороз, або Святий Миколай. Бо борода дуже щепетливе питання для дітей. Вони завжди хочуть її почіпати, чи справжня, чи ні. А ще ж вони батьки підряють. Навчили тримайся або за посоха, або за бороду та замовляй ще бажання. Ось так. А, тому посоха, а не шутку... тому посоха немає. Нема. Я зрозуміла, нема. В чому справа. Бо ми зараз того побилися, хто перший буде його чіпати. Я, чесно кажучи, мене не вчили такому батьки. Я такого не знав. Шановний Святий Миколай, розкажіть нам про свою банду, якщо можна так сказати. Загалом ми знаємо, що Святий Миколай він не ходить сам. У нього купа помічників, це ви всі. А такі традиційні хто? Традиційні? Це взагалі янголи, які мені допомагають розносити подаруночки дітям. Тож, уся наша команда, яка допомагає проводити свято для дітей, тож і роздавати подаруночки усім. Взагалі, це все дуже цільна команда, вона дуже плідно працює і це дуже гарно. Всім би таких янголів дивлюся і думаю, це ж як приємно собі ходити з таким янголятко. Янголом. Та. А якщо ще й не одна, ти уявляєш, яка свора така, така дуже прекрасна, шановні. А що робити на Святого Миколая? От як ви думаєте, як його треба святкувати, на вашу думку? Ну, подарунки ми вже схопили, дякую. Наша команда буде сьогодні працювати і розважати дітлахів. Всі, хто нас сьогодні запросив, ми сьогодні стартуємо десь о 10-й, поїдемо до центру Монтесорі, нас викликали, там ми будемо проводити ігрову програму. Це і сніжки, і сані, і будуть такі іграшки чудові. У нас наша оця кулька новорічна. Я думала, вона ви думаєте, як розмовляла. Її звати, блін, Фьок. Сьогодні Фьок не буде ходити. Сьогодні тільки два янголятка буде ходити і Святий Миколайчик. Янголятка розважається, а Святий Миколай чекає, кого ж хвалити. А в нас кулька новорічна, вона чарівна, і вона вміє розмовляти. Але так, вона вміє розмовляти і гратися з дітьми. Але це секретик для тієї ватаги, яка нас чекає. Угу. Тому, коли ми сьогодні завітаємо до Монтесорі, а від них вже підемо по школах та садочках, то вони почують, як розмовляє наша новорічна кулька. Я ще хотів звукорежисера запросити, щоб він мікрофон. Так, мікрофон надайте, бо нічого не чутно. Але вона розмовляє. Басик, піди запитай, можливо, там що нам ще можеш... Ні, Басик. Він обрав зірку, він обрав зірочку. Та, я думаю, від неї подарунки будуть кращими. Ваші побажання на День Святого Миколая. Може кожен щось побажати? Так, я бажаю насамперед не дітям, а дорослим. Я бажаю дорослим, щоб не чекали вони свят, а дарували дива кожного дня. Хай це будуть обійми, як ми завжди кажемо, хай це буде від 5 до 10 обійм в день. І вранку, і в обід, і ввечері. Ввечері прям так от обійнятися, повалятися у ліжку і ще раз сказати приємні слова своїй дитині. Так? А хай дорослі будуть добрішими і на роботі, і у транспорті, і в магазинах, коли ну, всі як, або насуплені. Так, насуплені після роботи, вони устають, так як сказати українською мовою. Радійте життю, шановні. Радійте життю. А не ходіть похмурі, завжди посміхайтеся. І ваша посмішка, вона ж, розумієте, вона змушує землю обертатися. Не тільки своїй дитині, а всім дітям. Так, які є. Тому дорослим будьте уважними до дітей і посміхайтесь та обнімайтеся. Класне побажання, Фьок. Ну я дуже полюбляю шоколад, дуже шаленію від нього. Та бажаю усім дітлахам дуже-дуже багато шоколаду, цукерочок, смачнючих, присмачнючих. Ну, а головне, щоб зубки не повипадали. Але стоматологи від того лише виграють. Яна Галя. Я бажаю найяскравішого, найянголяцького, якщо так можна вимовити, настрою. Щоб дітки завжди ходили усміхнені, радісні і не чекали того дня, коли вони зможуть бути щасливими.
А ходили завжди, я повторюся трішки, ходили завжди щасливими і чекали на свято ще з більшим і більшим натхнення. Дякую. Та я досі його чекаю, мені 24, знаєш, як я чекала? Ми прийшли. І ми прийшли нарешті. Бодігард наш так. Охрестили. Я хочу побажати не тільки дорослим, а й дітям, щоб кожен з нас вірив у чудо. У різдвяне чудо, новорічне чудо, бо ми забули, що таке справжня магія. Ми перестали це вірити, тому я бажаю кожній людині у серці, у душі вірити, що дійсно є чудо. Ой, давайте вірити в диво. І найголовніше привітання від головної людини сьогоднішнього дня, від Святого Миколая. Я бажаю дітям бути слухняними, гарно навчатися. Це найголовніше у житті дитини. Батькам виховувати гарно дітей та дітлахам, які зростають, вірити у майбутнє своє, у мрію, до якої вони йдуть. І не додам більше нічого. Реально, нічого більше не додаш, шановні. Ми приєднуємося до всіх привітань. З Ним Святого Миколая. Дуже вам дякуємо, що ви сьогодні знайшли цю хвилинку, щоб зайти до нас, щоб ми на вас подивилися, щоб поздоровили усіх, хто, як я сьогодні спав, слинка так стікала і не побачила Святого Миколая. Бачила лише так, знаєш, трошки тінь бачила, а отак ми не зустрілися. Але тепер я радію, що ми нарешті зустрілися. Дякую вам, що завітали. Я в собі це все уявляю. Святий Миколай, не уявляю. Святий Миколай на сьогодні був та фанати свята, аніматорська студія. Краса, дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Дивіться.